Доброго вечора. Про духовність, патріотизм та виховання молоді на засадах християнства йтиметься в цій програмі, яку ми відзняли в Зінькові Віньковецького району. Тут, у місцевому навчально-виховному комплексі, середня спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступенів колегіум вже 8 років як впроваджений предмет основи християнської етики. І педагоги кажуть, це вже дало певні плоди. Сьогодні десятикласники цей незвичний для традиційної шкільної програми предмет основи християнської етики розпочали з повторення пройденого матеріалу. Що таке Великий піст, яких обмежень мають у цей час дотримуватися християни і до чого вони готуються? Вчителі кажуть, посіяне в дитячі голови добре, мудре і вічне проростає рясно. Уроки дають гарні результати. Школярі добровільно і свідомо постують, відмовляються від гучних веселощів та розуміють сенс таких утримань, на що й націлюють свою роботу викладачі. Занепад духовності, занепад моральності призводить до занепаду суспільства. Намагаємось на своїх уроках виховати високоморального патріота України. Урок цей впровадили в навчальному закладі давно, і на його вивчення потрібна обов'язкова письмова згода батьків, яку дали майже всі родичі учнів. Хоча в Зінькові, де віддавна жили українці, євреї і поляки, до свободи віросповідання ставляться делікатно. Це переплетення культур, і, може, люди такі специфічно, котрі взяли якби, менталітет цих трьох народів. Проте така строкатість населення зовсім не заважає всім охочим вивчати християнську етику, бо її засади однакові для всіх без поділу на конфесії. Як і чесноти, вони також в усіх спільні. Дуже часто люди чомусь вважають, що основи християнської етики – це вчитель веде в храм до тої чи іншої конфесії. Ні, це абсолютно невірна думка, адже основи християнської етики – це є позаконфесійний предмет, на якому вивчається дітей спонукаємо до того, введемо їх за 10 заповідями, які є для всіх християнських конфесій. І також наголошуємо на двох заповідях любові – це люби Бога свого і люби ближнього свого. Для дитини це намагаємось виховувати у дитини чи кращі якості моральності, духовності. Якщо ти дитині говориш «не вбий, не вкради», якщо люби батька, матір свою шануй. І якщо їм це скажуть вдома ще, то ясно, що ми будемо мати і, відповідно, свідомого громадянина. Крім такого предмету, в школі розвинена й гурткова робота, яка також пов'язана з історією і краєзнавством. В нашому закладі виділені години, насамперед, від Хмельницького центру творчості, від будинку школяра, від Віньковецького будинку школяра. І також приділяється увага з варіативною складовою, наприклад, 18 годин. Це насамперед виділено на години, на гурткову роботу. У гуртках діти займаються і краєзнавчою роботою, і вивченням народних традицій, місцевих ремесел та взагалі декоративно-ужиткового мистецтва. Втім, це тема окремої передачі. Готуються до Великодня, як це має бути, вони підходять вже до Великодня з чистою душею, з знаннями, як це має бути. І потім ці свої писанки, які вони розфарбовують, вже розписують під час гуртка, вони їх освячують. Але кожен у тому храмі, куди їх веде батько чи мама. Адже ми на кожному році говоримо, що той найкращий храм – це куди йдуть твої батьки чи бабуся і дідусь. Теперішнього десятикласника Владислава Бернацького водили в цей Зіньківський храм. Тож не дивно, що унікальна старовинна будівля стала предметом наукових досліджень школяра. Його остання робота стосувалася вивчення особливостей архітектурних споруд селища. Метою моєї роботи є дослідження особливостей архітектурних споруд Зінькова самого і церков також. Чому ти вибрав саме такі об'єкти? Чим вони тобі запали в душу? Ну, якщо говорити про цю церкву, я вибрав її, тому що я її прихожаном, я тут хрестив, хрестили мене, і тут проводив майже всі служби, які ходив. Старовинний дерев'яний храм дійсно вартий наукових досліджень, а його настоятель надзвичайно радий, що церква збереглася, чого, на жаль, не сталося з багатьма іншими архітектурними об'єктами Зінькова. Храми були колись красиві, все. Вон храм тут теж був біля цього, як його біля костьола. У нас із 15 століття був храм, 15 століття. Троїцька церква. Розібрали на садики, на школи, крепость розібрали на садики, на школи. Як би гарно було, щоб зараз оця крепость стояла, хоча б
хоча б перші її етажі були, як би воно виглядало було. А зараз що на стадії залишився один фундамент. Ця церква теж мала бути знищена. І теж, що ж тут, ви знаєте, в той час, що могли прийти, траву запалити, кинути спічку, та й вон раз, і згоріла, як спічечна коробка. Але Бог, бачите, так дав щось, воно, якась така сила благодатна є, що воно Бог так дав, що вона сохранилася. В Україні подібних храмів залишилося небагато, а в нашій області і поготів. Крім того, що вона дерев'яна, ця вона ще стоїть на кам'яному фундаменті, і вона побудована без єдиного цвяху. Що храм приваблює людей, його настоятель підтверджує і не приховує своєї втіхи від такої можливості правити службу Божу саме тут. Чи зраділи ви такому випадку долі, що от вам в такому старовинному храмі доведеться правити? Ну так, да, зрадів, звісно, що зрадів такому храму, то що храм дуже стародавній, давній, дуже намолений. Якщо могли ці стіни все розказати, то вони дуже багато чого розказали. І, звісно, зрадів. Чи люди, от знаючи, що це старовинний храм, справді віддають йому перевагу? Ну, як вам сказати, віддають перевагу, ну, віддають люди всім, чесно говоря, храмам перевагу, їм всім треба віддавати. Ну, але цьому як-то особливо віддають перевагу, так. Да. Священник каже, завжди відкритий для спілкування з прихожанами і особливо радий молодим християнам. До речі, до наукових досліджень та візитів туристів духовник із прогресивними поглядами ставиться доброзичливо. Дуже це втішно, що молоді люди цікавляться церквами, цікавляться архітектурою церковною. Це дуже добре, тому що, як би не як, молодь – це наше будуще, це наші будущі віруючі. Єстественно, ми дуже раді і приглашаємо усіх до цього храму, хто буде, де його будуть бачити, щоб люди приходили, дивилися тут молодь і так далі. Все це, звісно, це нас тішить дуже. А ось іще один об'єкт досліджень Владислава Бернацького – літній палац графа Вюртемберського. Ще дві споруди специфічної архітектури – фортецю і Свято-Троїцьку церкву – хлопець досліджував уже лише за малюнками і фотографіями в архіві. За свою роботу школяр у всеукраїнській експедиції «Моя батьківщина» за напрямком «Духовна спадщина мого народу» посів призове місце в обласному етапі. Працював він протягом 2016 року, а в 2017-му був в захист. Наукова робота для учнів Зіньківської школи колегіуму обов'язкова. Керівник літературного гуртка каже, школярі самі обирають теми робіт та вчаться себе презентувати. Насправді це дуже важка робота, бо це треба, я ж кажу, вибрати, підібрати літературу, налаштувати дитину, щоб вона захотіла це зробити. Але коли вже доходить, і починається такий мандраж дитини, страх перед тим, що вона хоче має виступати. Але коли вона виходить і починає казати перші слова, і саме, і хочу сказати, що, напевно, найважче – це представлення самої себе дитини. Презентація самої себе дитини. І коли вона знає свою роботу, то вона це гарно робить. Коли вона сама її посіла, вона зможе гарно себе захистити. І тоді вона переборює цей страх раз, другий. І тоді вона вже не боїться аудиторії, вона вільно виступає і залишає, тягнеться цей такий шлейф її досягнення і далі. Стосовно цього нового предмету – основи християнської етики, то тут школярі Зінькова мають і глибокі знання, і певні досягнення. Наприклад, в Острозі протягом 3 років уже відбувається всеукраїнська олімпіада «Юні знавці Біблії», де команда Віньковецького району представляє нашу область. І в Зінькові є призери і лауреати. Уже знайомий нам десятикласник Владислав Бернацький у 2014 році писав роботу «Послідовники Ісуса Христа в наш час». Дослідження стосувалися діяльності священника Звіньківців, отця Михайла, який запам'ятався не тільки своїми проповідями, а й шукав гроші і матеріали для будівництва сиротинця, відвідував хворих дітей в лікарні та робив і продовжує робити добрі справи. Проєкт Владислава Бернацького визнали одним з кращих, а канадський представник забрав роботу з собою за океан. А минулого року зіньківська учениця 2 класу Інга Чапка посіла 3-є місце в інтелектуальному змаганні, захищаючи роботу на тему «Патріотизм на сторінках Біблії». Дівчинка, до речі, захищала свою працю 3 мовами – українською, польською та англійською. А ще завдяки мудрості вчителів діти в Зінькові з великим бажанням займаються і наукою, і гуртковою роботою. Особливо цікавляться краєзнавством, а вивчати в селищі є що. Чи багато є ще невивчених тем, таких, які можна вивчати і писати наукові роботи? Дуже багато. Дуже багато. Це є підземні ходи, то і все. І коли то на гуртку краєзнавства
шостий клас дівчатка почали приносити легенди, які побутують. Вони не знають, хто їх зупинив. Вони просто пішли по людях, їх позбирали. І про солдата, привид солдата, який на замку охороняє до цих пір золото, і де там ту чашу закопали, і як там оберігали. Особливо, і, наприклад, ще така мало досліджувана тема Софія, князь Потоцький, коли тікав від Вітовта Софію зі своєю дружиною Софією, ще не будучи Софією, по дорозі з Кам'янця на Софіївку вінчались у нашому костелі. Те також, потім також є згадка, що коли під Хотином стояли козаки, уже ось-ось вони мали впасти, тому що у них була проблема з провізією, у них її не вистачало. Саме з Зінькова вирушили підземним ходом до Кам'янця, декілька цих фур, запряжених волами, в Кам'янці десь тільки вийшли назовні, і потім вже доправили до Хотина, і це стало якби того, що зіньківчани активно долучились, що Хотин тоді не впав, Сагайдачний не здався, саме завдяки цій провізії, яка нас поступила з Зінькова. Тут і потім визвольна війна також, 18-й рік, тут також можна розгорнути дуже багато, тому що ще є старожили, які пам'ятають, як і влада мінялася, як і зв'язківцями дітки маленькі були, яким хлопчикам зашивали в кашкети записки, після того з батьками розраховували своїми полотна. Тут легенда на легенді, але воно ще все підкріплене очевидцями, спогадами. Хоча дійсно при радянській владі цього було не популярно висвітлювати. І от досить недавно ми були на реконструкції бою під Крутами в Меджибужі, і там задали запитання, що ви знаєте про бій УНР за Нову Ушицю? Це ж у нас поряд, а ми нічого не знаємо. Це для нас так, що тут, мені здається, що тут кожен сантиметр зіньківської землі, він такий наскрізь пройшов якусь історію, своєю значимостю, адже це ж був і місто у свій час з магдебурзьким правом. Тому що тут широке поле для дослідження, будь-яке було бажання і старання, і так трішечки більше часу. Ну, десь наших дітей, слава Богу, це є бажання, вони досліджують, вони активно менше, я говорю ще раз, легенди збирають, визбирують, щось фотографують. Про цей навчальний заклад, його вчителів та учнів можна ще багато розповідати. Але на цьому ми зупинимося, бо незабаром ми знову зустрінемося в одній із наших програм із зіньківчанами. Тож, на цьому бувайте. До побачення.